Дніпропетровщина у червоній зоні карантину у цей період діють посилені обмеження. Крім цього, в регіоні активно проходить імунізація мешканців. Наразі популярністю користуються всі наявні вакцини Astrazeneca, CoronaVac, Comirnaty та Moderna. Та багато людей мають сумніви щодо якості та дії відповідної вакцини. Тому після отримання першої дози вони не йдуть до пунктів щеплення. Через це в області запрацював регіональний кол-центр з питань другого щеплення. Його створили при Дніпропетровській облдержадміністрації. І фахівці допомагатимуть розібратися з питаннями, які хвилюють громадян, а саме підкажуть, куди саме звернутися та коли час отримувати щеплення. За необхідності записуватимуть на процедуру. У подальшому такий же центр запрацює при органах місцевого самоврядування. Зокрема, у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді. Телефонувати можна буде щоденно з 9.00 до 17.00. Нагадаємо, в області діє 30 центрів масової вакцинації, крім цього, 217 пунктів щеплення та мобільні бригади бригади, які виїжджають до бажаючих за місцем проживання, найактивніше щеплюють мешканців регіону від 20 до 40 років. Вже отримали щеплення понад 2 мільйони людей.